Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І ну, ті, хто постійно дивляться наші ефіри, я думаю, ви в курсі, ви знаєте, що я дуже люблю запрошувати музикантів. Чому? Тому що насправді, ну я не хочу знову ці банальності повторювати про так звану фразу Черчилля, коли там йому сказали скоротити там нібито під час Другої світової війни витрати на культуру. Він сказав, так за що ж ми тоді воюємо? Не факт, що він це говорив, точніше, скоріше все, він це не говорив або говорив не так. Хрін з ним, але легенда красива. І мені здається, вона дуже добре працює. І тому саме під час війни треба завжди, мені здається, ніколи не забувати, що все-таки багато в чому наша війна починалася культурою, і культурою вона закінчиться. Тому що за великим рахунком це те є, за що ми воюємо. І тому люди з культурної сфери є суперважливими. А ще важливіше є ті люди, які вміють про культуру писати. Це дуже важливо. Чому? Тому що насправді, може хтось там, знаєте, зараз думає, хі-хі-ха-ха, як це смішно, про культурку писати всі хочуть. Ні, друзі, про культуру писати дуже складно, так, щоб це було комусь потрібно. Особливо в країні, де, взагалі, донедавна це було нахрен нікому не потрібно. Тому що люди просто відмовлялися цікавитися українською культурою. І тому ті люди, які цим займаються вже, ну, можна сказати, 10 років майже, ну, це просто хец-оф жорсткий, друзі. Тому сьогодні у нас в гостях людина, яка в свого часу на своєму власному ентузіазмі зробила один з найпопулярніших зараз культурних музичних ресурсів країни Лірум, і ще і зробила його фактично прибутковим і таким, який цікавий. І ви ж оскільки, пане Олексій Бондаренко, існуєте, скажіть? Да, привіт, з 2012-го, 10 років. Друзі. Any questions? Ну, просто я до того, що мені здається, ну, ти більше, ви ж, я розумію, зараз під час війни про прибутковість говорити, звичайно, якось трошки так це його, але перед війною, я ж так розумію, ви вже були цілком прибутковим виданням, яке собі навіть саме на себе, по суті, заробляло. Я правий? Дуже по-різному, насправді, але да, у нас, принаймні, є зарплата на одного-двох журналістів доволі довгий час, але прям прибутковим я б це медіа не назвав. Ну, слухай, є зарплата вже хорошо, знаєш, з іншого боку. Ви ж розпочинали з того, що ви фактично були студентами, і вам було, що було цікаво писати про музику, ходити на концерти в 44. Опять же, да. Фактично так і було, да. Ми просто пішли в дивани в 44, поговорили з місцевими арт-директорами, і нам сказали, ось, можете безкоштовно ходити на концерти, але пишіть про ці концерти. Mm-hmm. Так ми і починали. Але врешті у нас були і партнерства, і грантові історії, і всяке таке. Алкоголь, там їжа була все одно платна, безкоштовно не давали нічого. Тільки... На жаль, ні. Ми іноді доїдали сухарики, за які не доїли, але це було дуже давно. Отак, друзі, починалася історія одного з найкращих музичних, та, я думаю, вже найкращих музичних видань України. Власне, от якраз з тобою хотілося б багато про що поговорити, і про музику ми зараз поговоримо, звичайно, і не тільки, тому що Олексій ще, у нього ще інша, скажімо, сторона роботи в благодійній організації, ну це він трошки пізніше, ми про це поговоримо. Там досить серйозна тема, нічого смішного не буде, тому давайте розпочнемо поки що з чогось хорошого. Ні, там теж хороше, але... Коротше, питання от головне для тебе, скажи, будь ласка, от з твоєї точки зору, якщо загально подивитися з того, що відбулося от 24 лютого по сьогоднішній день. Наскільки, от як тобі здається, українська музика змогла відповісти на цей виклик, тобто дати людям ну, от, власне, продукт, з яким вони будуть жити в війну і який їм буде допомагати? Мені здається, що українська музика відреагувала набагато активніше, ніж я очікував, тому що мені дуже не вистачало якогось актуального контенту злободенного після 2014 року. Бо ну, в літературі всі книжки були про Майдан або про війну. Ну, дуже багато, принаймні, з них. Там в кіно знімалося про це. А в музиці якось от я не міг навіть назвати кількох виконавців, які б якось це відрефлексували. А після 24-го числа все змінилося, і у нас зараз, по-перше, неймовірна кількість нових пісень. Ми просто ведемо облік в Лірумі, скільки пісень виходить українських. І за більше тисячі синглів вже вийшло з 24-го числа. Охрені. В середньому за рік виходить 600-700. А тут тільки з 24-го числа вже вийшло більше тисячі синглів. Я не можу сказати, що вони всі якісні, ну, там, бо, да. Але да, їх дуже багато, і майже всі вони так чи інакше стосуються теми війни. Mm-hmm. Ну, зараз вже трошки почало відходити і почали писати, скажімо так, і музику мирного дня, і це дуже добре, мені здається, тому що без неї ніяк, бо тільки слухати пісні про Байрактар теж неможливо. Та ну скільки можна. Вот. Але да, культура відреагувала дуже активно, і мені здається, що важливим фактором є те, що поп-зірки великі, які раніше намагалися сторонитися будь-яких політичних тем, або їх висловлювали дуже так обережно і нечітко, зараз вже не могли осторонитися, і вони теж почали якось включатися і щось говорити, і це дало свій результат. Ну, я от не можу тебе не спитати, ти, напевно, будеш здивований, враховуючи, я думаю, ти розумієш, да, які в мене смаки в музиці, я вже старий, там всі діла, і так далі. Ну, якщо серйозно, то мене, я, чесно, я був просто вражений, коли я почув трек Артема Пивоварова на вірші наших поетів розстріляного відродження. Боже, я забуваю постійно цю класну молоду співачку українську, з яким оце, в нього був оце колаба. У нього було кілька, і з Поляковою, і з Джері Хейл, здається, і щось третя, було. От як же... І Дорофєєва.
Ну там класна така от молода дівчина, от молода співачка, я постійно забуваю, дуже прикольна. Ну коротше, оцей трек мене вразив, от чесно тобі скажу, я просто прифігів. Артем Пивоваров, камон, вірш «Острільного відродження», і воно настільки охренітельно прозвучало. От коли я це почув, ти знаєш, я прям відчув величезний вибух оптимізму. Тобто от якесь таке поєднання поколінь, тобто наша поп-культура починає нарешті переосмислювати саму себе, тобто українську культуру. А тебе що от вразило? Дуже цікаво, от найбільше з цього, що ти чув. До речі, це дійсно класний проект Пивоварова. Мені пісня з Дорофєєва його сподобалася, хоча вона доволі типова, але знову ж таки, ми принаймні почули Дорофєєву українською, з нормальним текстом, з нормальним аранжуванням, а не тільки як музика для корпоративів. Прям нормально все звучало. Ну, з Артем теж, Артем дуже потужний артист. Артем крутий взагалі. І дуже сумно, що він довгий час все одно писав на російський ринок. Так. Зараз він від цього вже відмовився, на щастя. Але так, да, це було, і зрозуміло з точки зору бізнесу, чому він це робив, бо там замовлень було набагато більше, ніж тут. Логічно. От, але зараз він мовся, да, і те, що всі ці артисти повключалися, мене дуже радує. А що з того, що мене прям вразило, ну є такий репер Жорсткий Дрюз, ми не зможемо його включити в ефірі, через те, що він матюкається через слово. Ну, можемо. Що ви, браття, у нього є трек. І мене настільки сподобалося, бо справді він такий дуже наївний реп з одного боку, а з іншого боку дуже злободенний. І мені дуже подобається, що саме реп почав на це реагувати. Бо у нас теж хіп-хоп, який фактично в цьому світі зараз є музикою протесту, не рок зараз є музикою протесту. Сковка, он чого варте один. Ну, да. А у нас якось воно все було ну ніяке. Ну, про мамин борщ це не цікаво. Вот. При всій повазі до Альони Альони. Абсолютно. Але це не те, чого ти чекаєш від репера. І ось нарешті реп почав реагувати. І ось, да, Сковка прикольна. Мені не подобається його музика, особисто мені, але я розумію, чому він піднявся і чому його пісні ну, резонують. Найбільш чистому чути гімн, ну, чувак, я тобі клянусь. Це на фронті одна з найбільш слухабільних пісень. Реально, люди це слухають. Ну, бо камон, ну, ці слова там, будемо битва за Бучу, за Азови закручено, блін, камон. Це кожному солдату просто заходить. Я от реально з тобою погоджуюсь, що от ну, невже нарешті українські артисти, бо українська музика і український народ зійшлися от якось в єдине ціле і почали один одного чути, розуміти і один про одного писати і одне одного слухати. От як тобі здається? Я думаю, що ще ні. Я думаю, що вони ще живуть трошки в різних вимірах, але я бачу великий конфлікт музичних поколінь. О. Тобто зараз є умовно там стара попса, там стара естрада, яка там з 90-х, з нульових ще стала великою, популярною, відомою. І це, наприклад, хто? Наприклад, Тіна Кароль, Тіна Кароль, да, Оля Полякова, там Потап, його проекти, Настя Кам'янська. Останні його заяви, да? Да, те, що він хотів на фронт рвався і не пішов, да. Ну, це не свізло, да. Я навіть не знаю, що крутіше, це чи Сергій Бабкін, який за 1500 євро виживає в Німеччині. Але, коротше, зараз... І заповіт переспіває. Фіт, Бабкін, фіт, Тарас. В співавторстві, це важливо. На спіритичному сеансі. От, і... Мені здається, зараз є певний конфлікт, тому що всі вони перелаштувалися, треба віддати належне, що насправді майже всі артисти відреагували. Ну, окрім там, навіть хто там, навіть Білик написав. Навіть Лобода намагається щось зробити, типу, але вже надто пізно, мені здається. От, вони відреагували, але все одно ти бачиш, наскільки по-різному вони на це реагують. Тому що для них це прям злам якийсь, вони не очікували, що таке взагалі може статись. Вони про це часто говорять в інтерв'ю. Вони такі, типу, от, а ми ж не знали, що так може бути. А нові артисти такі, типу, тю, а що нового? Типу, ми вам про це 8 років говоримо. Як, наприклад, той самий Жадан, який, типу, тю, а що? А що случилось? Ну, ось такі штуки я бачу. І мені здається, що це класні процеси для ринку загалом, тому що ну, ми стали більш україноорієнтованими однозначно, бо відрізалась взагалі ця історія орієнтуватися на Росію. І ми стали більш європоорієнтованими, і це теж дуже круто, тому що всі тепер змушені виступати в Європі переважно, а там аудиторія вимагає певної якості і певного рівня виступів. І це круто. От, до речі, з приводу Європи хотів тебе спитати. От, до речі, дуже цікавий момент. Ну, я не знаю, може це там. От для мене прикладом є Польща. Чому? Тому що поляків, ну, в принципі, приблизно така сама кількість населення, така сама велика діаспора по світу. В принципі, польська мова, ну, явно там не супер розповсюджена в світі і так далі. Тим не менше, у них чудовий свій твердінький такий риночок, і прекрасно працює, все у них прекрасно, польські артисти. Наскільки у нас є шанс, от, нарешті сформувати свій такий ринок україномовний, ну, звичайно, англомовний, само собою. І що таке рухатись в Європу? От ми, чи станемо ми там нарешті цікавими не тільки через те, що ми з України, можемо дійсно... Бо мені здається, що, чесно кажучи, іноді українські артисти роблять очень цікаву музику, насправді, яка... Та ніхрена нічим не поступається, насправді, ну, наприклад, от що стосується Східної Європи, мені здається, українці набагато крутішу музику роблять, ніж всі навколо, от чесно. Чи мені здається, от цікава твоя думка. Я думав про це, і ми навіть з моїм другом якось аналізували кількість відео популярних польських виконавців і українських виконавців, і там реально репер може набирати прям за день десятки мільйонів переглядів. Я ніколи не розумів, як так відбувається. Да, у нас є там кілька поп-артистів, які на це здатні, але у них постійно з'являються ці артисти, тобто постійно щось нове.
Чому так? Я не знаю. Я думаю, що, по-перше, можливо, у них інакша економіка працює, і ці артисти краще заробляють і мають можливість краще себе промотувати всередині країни. А по-друге, на це, скоріше за все, працює набагато більше майданчиків з точки зору реклами. А, і по-третє, я думаю, що просто є більша залученість народу в культурні процеси. Угу. Плюс у них ніколи не було такого сильного впливу Росії, передусім через те, що вони не розуміють російську мову. Що я принципово, ну, якщо навіть розуміють, вони не будуть слухати новий альбом Оксимірона, їм це не цікаво. Це будуть слухати тільки люди, які цим спеціалізовано цікавляться. А в Україні ми постійно опинялися під впливом російського ринку так чи інакше. Переважно в Ютубі. Бо навіть якщо ти не хочеш це знати, ти все одно про це знаєш. Навіть якщо ти не хочеш це слухати, воно все одно десь тобі та й випаде. Навіть досі таксисти іноді слухають російську музику. Мене це дивує, але досі слухають. Чесно, я змушую вимкнути і починаю реально жорсткий пресінг на цю тему. У мене була розмова з волонтером з Лисичанська, який там сидів під обстрілами дуже-дуже довго. І я з ним заговорив за музику, і я кажу: "А що ти слухаєш?" Каже: "Ну я слухаю реп". Я кажу: "Окей, який?" Він каже: "Там, ну, Касту слухаю". Ну, коротше, починаю перераховувати російських виконавців. Я кажу: "Окей, а ну тебе не бентежить, що ти ось сидів під обстрілами стільки часу? Ти все бачив це наживо, набагато більше, ніж я, набагато більше, ніж багато хто. І ти все одно далі слухаєш російський реп?" Він такий: "Ну да, мені якось воно, типу, ніяк не поєднує, мені норм, типу, я не бачу в цьому протиріччя". Ось це дуже цікавий момент, який мені досі не до кінця зрозуміли. А як це? От коли це дійде? От як тобі здається? Воно доходить до когось? Ну, от, я розумію, що хто до когось ні, але от уже є розуміння, що, от, типу, ти послухав Басту, а потім тобі прилетів калібр. Нема зв'язку? От, з'являється цей зв'язок у людей? Ну, от мені здається, що ми зараз всі над цим активно працюємо. Ось ви в ефірі, ми в медіа, там люди в Фейсбуці, які пишуть там на ці теми. Бо це справді неочевидна історія для дуже багатьох. Мені вона очевидна, типу. Але, ну, я це доволі давно промотував, хоча там зізнаюся, що є там пару російських артистів, яких я слухав з 14-го по цей рік, бо вони мені прям, ну, подобалися. Зараз я навіть не можу себе змусити це включити, бо для мене це звучить як якась, ну, не те, що зрада, а просто ти якось дуже некомфортно себе почуваєш в цей момент. Коли от таку російську Вот. І мені здається, що це має бути пророблена інформаційна робота, причому від самого верха держави і до самого низу медіа. Тобто це має бути один наратив, а не те, що там ми сьогодні умовно, як там у Олі Полякової було, і вона не розуміла, чому її не розуміють, що ти сьогодні даєш інтерв'ю Собчак, а завтра ти там спалюєш кокошник. В моєму розумінні це те саме. Ну, типу, давати інтерв'ю Собчак і носити кокошник — це те саме. Вот. Але ось ці наративи, їх треба просувати, їх треба розуміти, і це мають робити насправді всі люди, які дотичні до медіа і ефірів. Я придумав назву для якогось суперсекретного телеграм-каналу про музику, який насправді буде вести майор КГБ. Кокошник Собчак. Це хороша ідея. Тільки для російського, скоріш за все. Я жартую тобі. Слухай, а от з приводу Європи ще хотів спитати. Наскільки, як тобі здається, реально відкрилося вікно? По-справжньому, щоб українські артисти могли, ну, бо європейський ринок набагато більший і багатший за російський. Якщо туди зайти, то камон, це до кінця життя. Тому от воно відкриється. Наскільки, куди і так далі. Мова, знову ж таки, от дуже цікаво. Образи, що має бути, тому що, ну, не завжди ж люди будуть слухати просто тому, що ми з України. Чи цього вистачить, оцього запасу там ще на 5-10 років наперед? Цікаво. Та, звісно, не вистачить. Ну, типу, ти знаєш багато сирійських артистів. Ну от, типа, не в расизмі звинуватять, тому я в тому плані, що культурна дипломатія, вона працює в якомусь обмеженому часі. Так, багато часто запрошують якихось артистів з певних країн, тому що ці країни є там зараз на мапі світу в новинах, в них відбуваються якісь конфлікти, війни і так далі. Але це ніколи не триває довго, бо довго тримає тільки якість. А я говорив з Петром Заставним, це менеджер гурту Творчий, на цю тему, бо вони зараз поїхали з Творчими в Європу. Да, він класний чувак, мені дуже сподобався. І він каже, що дійсно є така проблема. Зараз дуже багато українських артистів виступають в Європі. Часто їм роблять знижки на концертні зали, ну там допомагають армії і так далі, і так далі. Але організатори попереджають, що ребята, зараз ми вам допоможемо, але наша зацікавленість в тому, щоб зараз вас дізналися, а через рік, наприклад, ми вас вже привеземо з комерційним туром, і щоб на вас прийшли. А якщо вас дізнаються і ви не сподобаєтеся, то на що ви нам треба? Ну, справедливо. І з точки зору бізнесу я їх прекрасно розумію, тому що благодійність вона не вічна. Угу. От. І дійсно є велика проблема, особливо з артистами, які досі співають російською, бо люди не розуміють, чому вони приходять на українські концерти, чують російську мову. Але окей, якщо це там одна пісня, най буде, типу. Але якщо це там половина або більшість концертів, це дуже дивно, передусім для європейців, які не розуміють, ну як так. А по-друге, дуже мало контенту англійською, а ось українською, щоб цей контент заходив, це має бути або якийсь фолк, або дахабраха. Або дахабраха, да. Тому це має бути дуже специфічний колорит. Ну, навіть і в усьому світі так працює. Є там одиниці гуртів, які власною мовою стали суперпопулярними. І це завжди якась ніша. Сігур Рос, Бьорк, Рамштайн — це якась дуже нішева музика. А популярна музика, вона вся англомовна.
Тобто в будь-якому разі українським артистам прийдеться приходити зараз на українську і робити англомовний контент для того, щоб заходити туди. Якщо вони хочуть Європу, то так, ну в будь-якому разі доведеться англомовно робити. Або це має бути якась ізюмінка, якийсь ексклюзив, типу там Дахабраха, Калуш. Але знову ж таки, Калуш, я думаю, що в Європі довго не протриметься. Гурт Måneskin досі суперпопулярний в Європі і в світі. Але у них англомовна музика переважно, хоча у них є італійська. Але у них такий контент, який подобається. Це глем-рок насправді доволі світового рівня. Калуш зі своїм хіп-хопом. Тим паче це хіп-хоп. Це ще дуже словесно. Да, музика орієнтована на те, щоб розуміти текст. От. Тому тут треба щось вигадувати. Я думаю, що це те, на чим ламають голову зараз всі продюсери в Україні, які хочуть і мають зараз можливість поїхати в Європу. Думаю, блін, а що ж зробити так, щоб нас потім ще раз запросили? Цікаво. А з рок-музикою яка ситуація, скажи, будь ласка, тут чи в принципі це всіх стосується абсолютно без різниці по стилістиці? Ну, я маю на увазі, знаєш, у нас і так по рок-музиці у нас в принципі були рок-команди, які, ну, звісно, деякі з них були ватниками, тепер у нас різко стали українським прапором махати, типу Джинджер і Ко. Ну, та ладно, менше з тим. А з рок-музикою така сама історія, тобто, в принципі, теж тільки англомовна і ніяких інших варіантів. Ну, або да, або ти знаходиш якусь ізюмінку, якої ніколи нема, або це буде практично те саме. Тим паче ринок європейський дуже важкий і дуже перенасичений. Там набагато важче конкурувати, ніж в Україні. Тому мені б як музичному журналісту хотілося б, щоб більше гуртів все ж таки орієнтувалися на Україну і будували кар'єру тут, бо це врешті призведе до росту всього ринку. Бо, ну, або будували кар'єру там і несли гроші сюди. От. Це було б круто. Просто питання, як зараз виживати музикантам, враховуючи, що, ну, в принципі, робити зараз концерт за гроші дуже складна історія, тому що, ну, як, ну, типу, ні, можна, звісно, ну, типу, тобі спитають, чувак, ну, як би, а може все-таки не ЗСУ, і це буде справедливо. Так як людям виживати, як робити нові кліпи, і, там, як продовжувати? Я не кажу про тих, хто пішов в армію, я в цілому кажу. От як зараз виживати музикантам? А ніяк. Ну, насправді це величезна проблема для індустрії, яка триває вже третій рік. Тому що спочатку був коронавірус, відмінилися концерти, а концерти — це головне джерело заробітку. Потім ковід продовжився, і ніби тільки-тільки почали відновлюватися концерти, почалося повномасштабне вторгнення. Знову концертів нема, да, а ті, що є, ну, заробляти на ентертейменті під час катастроф доволі важко. От. І я розумію музикантів, які страждають, я розумію, як, коли вони збирають гроші, в тому числі на себе, і, наприклад, ставлять там якусь, ми там, там заробляємо 5 тисяч доларів, якщо вище, все це віддаємо на благодійність, бо ось це, типу, ті гроші, які нам треба, щоб вижити. Я до цього абсолютно нормально ставлюся, бо дійсно це теж робота, бути музикантом непросто. Це, це не так, як ти вийшов на гітарі, пограв. Ні, там насправді купа процесів, і особливо у великих гуртів, це ще великі команди, які навколо цих гуртів працюють, і працюють щоденно. Тому, в принципі, майже всі музиканти, які я знаю, вони мають інші роботи зараз, паралельно, навіть популярні, і вони все одно якось десь підпрацьовують. 100%. А, скажімо, от, ну, величезна кількість музикантів пішла в армію. Чи це тебе здивувало, чи ні? Чи пішли ті, хто я очікував, ті, що підуть, грубо кажучи? От, насправді, я був радий своєму усвідомленню, що ті, на кого я ставив, умовно, з точки зору якоїсь патріотичності і українськості, вони всі так себе і проявили. Дуже мало виключень. Є виключення тих, хто мені здавалося там, що вони будуть доволі проросійськими, і вони виявилися навіть більш проросійськими, ніж я думав. Наприклад. Ну, наприклад, Ані Лорак. Я думав, що їх хоч щось переключить. От це животне. Нічого не допомогло. Це животне. От. Але мене порадував Макс Барських, наприклад. Ну, типу, це було красиво, це було своєчасно, і він випустив хорошу пісню, тому у мене до нього, наприклад, запитань немає. Я не дуже розумію, чи пішов він реально у ВСУ чи ні, бо це було дуже гучно анонсовано, але, типу, хизе. Да, але, да, це ось мене приємно порадувало. А так, всі, на кого ми орієнтувалися і до того, і в тому числі в наших матеріалах, Вакарчук, Жадан, ТНМК, всі вони проявляли доволі українську, проукраїнську позицію. Сережа Василюк, Юрко, да. Юрченко. Їх дуже багато. Туда. І вони всі проявляли до того доволі проукраїнську. Їм все було зрозуміло після 2014-го. Угу. І вони так себе і проявили і після 24-го числа. Ну, це дуже прикольно. Ну, а, окей, а все-таки твоє найбільше розчарування, ну, от, не можна сказати, той людина, яка ти думала, що буде ок, а виявила шматком лине. Не кажи Потап. Я до Потапу нормально ставлюся насправді. Мені немає до нього якихось негативних відчуттів, не маю розчарування. Мене це сталося ще до 24 числа. Це був Сенсей. Бо в принципі п'ятниця — це дуже важлива група для української музики. Була. І я думав, що бодай, ну, да, він зараз переключився, він переїхав таки в Україну. Він переїхав в Україну? Ну, він жив в Луцьку, насправді, на початку війни, він зараз десь виступає, але вони зараз виступають в Європі, але він весь цей час був в Україні. Ага. Окей, добре, дякую хоча б на цьому. Але я чекав, що гурт «П'ятниця», так само, як Жадан, буде в Харкові.
Мені взагалі здається, що музикант має бути ближче до своєї аудиторії. І якщо у Вакарчука аудиторія — це вся Україна, от він по всій Україні катається. Жадан — це Бог. Я просто хочу Жадан сказати. Жадан і Каданов, вони там. І мені здається, вони на своєму місці. Зрозуміло, я не хотів би, щоб вони опинилися, не дай Боже, в окупації, наприклад. Які він фести? Ми буквально тиждень тому на фестивалі грали от з ним. Просто я хочу просто низько вклонитися Сергію Жадану за те, що він робить і робив. Це, коротше, йому треба стати пам'ятником. От. І мені здається, що ось музиканти, вони мають бути зі своєю аудиторією. І окей, ну якщо ви не хочете їхати в Харків, вам страшно. Окей, ну хоча б будьте в Україні, хоча б будьте в Києві, хоча б у Львові, хоча б десь. Хоча б у Львові, ну, будьте хоча б десь біля своєї аудиторії. А ось, і ось коли музиканти ось так повиїжджали, ну я розумію, якщо ви там відвезли сім'ю, окей, відвезли сім'ю, поверніться. Ну, типа, так багато хто робив. Так. От. Тому мені здається, що до музикантів, в принципі, буде трошки більше вимог, ніж до там ordinary person, звичайного громадянина, хоча вони часто цим перекриваються, що типу, ну ми ж просто звичайні люди, ми просто там турбуємося про свою безпеку. Ну тому ви музиканти, тому ви і пішли працювати з людьми, тому ви і хочете отримувати певне задоволення від них, щоб ці люди вам давали свою енергію так само. Ну це має теж певні обов'язки накладати. Мені так здається. Але я можу бути неправий, насправді. Ні, я з тобою згоден в кожному звуці, ти абсолютно правий. І навіть, мені здається, тут нема про що рефлексувати. Якщо ти поліз в авторитети суспільні, ну, то відповідай за базар. Інакше ти кусок лайна і нема тобі ніякого прощення, на мій погляд. І от ще одне питання з приводу музики. От мене дуже цікавить. От скажи, ми звичайно ще багато про неї поговоримо, я просто маю на увазі з приводу саме індустрії. От як тобі здається, я дуже сподіваюся, що війна ж не завжди, вона все-таки закінчиться рано чи пізно, там через півроку, рік, два, десь вона закінчиться, я думаю. І чи очікуєш ти якогось такого, знову, знаєш, такого вибуху української музики? Ну от він вже, власне, почався, як ти кажеш. От який був в 2014 році, ти пам'ятаєш. Так буде знову? Я думаю, да. Ба більше, я думаю, що йде нове покоління. Тому що зараз музиканти, які лишилися без грошей фактично і без роботи, вони не те, щоб суперактивні. Вони не випускають нову музику. Зараз почали нову музику активно випускати ті, які не розраховують особливо на цьому якось заробляти. І це покоління раптово починає вистрілювати. Це круто. Вони починають вистрілювати в Тіктоці, вони вистрілюють в Spotify. От я нещодавно спілкувався з Владом з Timber Blanche. Мені дуже подобається гурт Timber Blanche. Я дружу з ними як з учасниками гурту. І він мені розповідав про їхню тусовку, і вони всі обмінюються думками, вони ходять одне до одного в гості, записують музику. Відбувається ось прям таке ком'юніті. І це прям круто, тому що фактично на таких ком'юніті і будувалася вся українська музика. Просто вони були по містах якось розкидані. А потім воно якось припинилося. Всі якось почали більше в інтернеті сидіти, менше спілкуватися і більш цілитися одразу в великий ринок. І от зараз, мені здається, відбувається знову це відродження DIY-музики такої самопальної, яка врешті нам, я думаю, дасть сильний творчий імпульс. Прикольно. Але скажи мені, будь ласка, це так уже питання. Тобто реп нікуди не подінеться. Просто мені так здається, що нібито реп уже потихеньку починає на заході переставати. Слава тобі, Господи, перехрещусь, бо вже задовбало, вибачте, от так. Це моя вкусовщина, не більше того. Відходити. Може, і у нас нарешті, чи ні? Все одно, що репчик буде. Мені здається, що він до нас ще й не прийшов. Та кількість репа, яка є у нас зараз, порівняно з тим, що відбувається в Англії або в Америці, це навіть не початок. Типа, у нас досі нема жодного. Ну, вже окей, можна Калуш зараз назвати, хоча все-таки мені не здається, що вони поп-зірка. У нас досі немає якогось... А Льона Льода? Я маю на увазі поп-зірку, яка була б на рівні з Монатіком по аудиторії, яка могла б зібрати стадіон, наприклад. А Льона Льона не збере стадіон, думаєш, ні? Ні, думаю, що ні. Я думаю, що ні. Тим паче, мені доволі дивна стратегія Альони Альони, яка випускає, як на мене, дуже багато контенту, забагато контенту. Але це їхня тактика, окей, типу, вона певно працює. Але я не думаю, що там моя мама... Для мене, прикладом, це якщо мої батьки знають цього артиста і не проти піти на його концерт. А от цікаво. От, типу, Хардкіс – да, Монатік – да, Океанельзі – да, Альона Альона і Калуш? Велике питання. А в Америці, в Англії такі артисти вже є. Це поп-зірки. Кендрік Ламар, який зібере стадіон майже в будь-якій країні, в яку він приїде. Навіть у нас, скоріше, Кендрік Ламар збере стадіон, ніж Альона Альона. А жаль. От. І тому це те, чого я чекаю. І якщо цей поп-артист з'явиться, ну або хтось виросте з нинішніх поп-артистів, ну, реперів, до такого рівня, я думаю, тоді потягнеться і велика хвиля реперів за ними. Ну, далі ми поговоримо ще обов'язково про підліткову музику, тому що це теж дуже важлива історія. Це, до речі, те, в чому ми жорстко прогавали Росію, чим Росія нас постійно пригноблювала. І я скажу відверто, ще буквально до 24 числа у мене були досить апокаліптичні очікування від нашого підліткового віку. Хоча, з іншого боку, згадати, що ми слухали в підлітковому віці, що нам телек показував і YouTube підсовував, то ми, по ідеї, теж мали бути там зараз стояти на площі в місті звання Хлобистів. Ну, як-то вийшло чуть не так. Підліткова музика, тому що, повторюся, ну, от ти згадував там кого там Оксимирона, але було ж набагато гірше. Наші підлітки слухали цього виродка Моргенштерна. І так слухали, що, чесно кажучи, було дуже страшно. Це пішло? Тобто я дивлюся ютубчики, там, реально вперше я в житті бачу, там нема російської музики в десятці.
Тобто навіть підлітки перестали цей кал слухати, скажи, будь ласка. Мені важко це оцінити, тому що я вже, на жаль, доволі далекий від них по віку і не тусуюся. Старий, і це, в принципі, да? Проблема насправді велика, тому що для підлітків не зрозуміло, як писати, якщо ти сам в цьому не варишся. Тобто, коли я був студентом, я набагато краще відчував ці всі історії. Але ну, цифри показують, що да, це потроху йде, ще не повністю, але йде. Там іноді пролазить якась інстасамка в топ-10, типу, але окей. Вот. Ну, я і не очікував, що воно за день зміниться. Але да, воно йде, але я поки і не можу сказати, що у нас з'явився якийсь аналог. Мені здається, що просто люди відмовилися, але все одно в якийсь момент вони будуть шукати щось подібне. І мені здається, що вони будуть його шукати в Тіктоці. І ті аналоги, які зараз пропонує український музичний ринок, ну, я не можу сказати, що я в захваті від їхньої якості. Вот. Але подивимося. Мені дуже подобається, що до нас прийшла мода на всякий інді-фолк. Тому що в Америці вона суперпопулярна музика останні років 5. Вот. Причому ж це парадоксально, але там артисти типу Фібі Бріджерс, Люсі Дейкос і так далі. Вот це, як я кажу, сумні жінки з гітарами, але менше так, з тим. Це ж це було там, ну, чи ні? А, у нас це все по Земфіру було. Так, да, да. І вони прям суперпопулярні. І всі підлітки прямо їх слухають. Ну, Білі Айліш, це покоління Білі Айліш. Да. Вот. І у нас от теж потроху воно приходить. А ось чим замінити ось умовний російський реп і інстасамок, я не знаю. І чи вони заміняться чимось, я поки не можу сказати. А ти не бачиш у нас, да, от поки що таких от своїх українських, які такі теж там отакі там? Ну, є такі дивні штуки, наприклад, там те, що Ю-Ю робила свій альбом в цьому стилі, і зараз вона на українську мову перейшла, це дуже круто, я вважаю. А, також у нас там є ось Ванька Встанька, те, що Маша Кондратенко записала. Да. Вона записала просто, на жаль, потім нову пісню, і вона набагато гірша. Вот. Але це ось рух в тому напрямку. А, але це поки що не дуже потужно, як на мене. Слухай, я от просто чому ще про підлітків, знаєш, я постійно пам'ятаю, ці обговорення були, і постійно говорилося, що у нас якась, знаєш, музика не то правильна. Тобто таке враження, що ніби українською мовою не можна писати про якусь хуйню. Ні, ми ж маємо бути вищими за це. Тобто, ну не можна написати підліткову музику, де бухло, курєва, там різать вени і так далі. Тобто, ні, ми про це писати не будемо. Це хуйня йде. Тобто, люди зрозуміли, що українці і бухають, і матюкаються. Це вже от є якесь, це важливо насправді, друзі. Це правда важливо. Я розумію, що там, напевно, зараз по той бік екрану сидять. Що ви таке говорите? Давайте нацрада! Ідіть у с**ку, пожалуйста. От реально, ідіть у с**ку. Це те, чому ми Росії програвали інформвійну. Багато в чому. Тому от скажи, ти от бачиш чи не бачиш, щоб цей тренд пішов і нарешті українська стала от мовою живого існування, а не дуже часто чогось такого звичного і так далі. Мені здається, йде, і це дуже круто. Ми нещодавно збирали плейліст музики для оргії. Ну, на тему Щековиці, звісно ж. Супер! І там я сам багато кого для себе відкрив. І це теж, це якісь нові виконавці, переважно це жінки. Нові виконавці. Що за сексизм? А це, до речі, теж світовий тренд. Це ж Карді Бі. Ну, типу Карді Бі, яка запустила супервульгарну музику в якийсь момент. І це стало суперпопулярним. Це Карді Бі, чесно. Я коли перше побачив, у мене реально був естетичний шок. Я просто не розумів, як це просто можливо взагалі. Це настільки погано, що аж добре. Воно просто настільки вже абсолютно доведено, що тобі вже починає це подобатися. Ах, вот. І у нас це теж підходить, і це дуже круто. Наприклад, є виконавець Фака Сутра. Мені дуже подобається її пісня «Кохатися». Вона дуже смішна і трошки дебільна, але дуже класна. Вот. У нас ось таке з'являється, і дійсно вони і матюкаються українською, і про секс розповідають українською. Добре. Так що да, воно потроху йде, і це дуже добре. Це дуже. Ти прямо мене радуєш сьогодні, пане Олексію. Ну, тому що я правда дуже мрію. Насправді вже справа, знаєш, коли ти вже старенький стаєш такий, ти думаєш, ну ладно, у тебе там ладно вже твоя особиста кар'єра. Ну просто вже хоча б у всіх вийшло, і люди хоча б почали українську мову слухати. Ну я в січні був дуже так депресивно налаштований стосовно української музики. Мені нічого не подобалося. Угу. Взагалі протягом минулого року я не можу назвати навіть там одного-двох альбомів, які б я назвав там класними або видатними в українській музиці. Все якесь було прохідне, все було якось ні про що. І от після 24-го раптом почалися ці процеси всі. Да, і я прям зараз дуже оптимістично. В цьому плані налаштовані. До речі, забув тебе спитати про ще одну штуку щодо української музики. Мене от дуже сильно порадувала електронна сцена, тому що вона повипускала купу суперхітів, там всякі там «Залужний мутидвіж», там типу і так далі. Ну це просто реально, це речі, які реально качають. Тобто електронна музика дуже добре відреагувала на всю цю історію. Чи це конкретний там виконавець цей? Мені здається, що це дуже цікаве співпадіння обставин. Угу. Ну взагалі те, що про баси Харді з «Доброго вечора» в Україні фактично стали саундтреком. Абсолютно, перших, да, місяців війни, і по телеку постійно їх крутять, да, в кожній, да, рекламі. Хоча ця пісня стала популярною в Тіктоці за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. Знову Тікток. Знову Тікток, це привіз нашу велику реальність.
А далі, мені здається, навіть тут не тема електронної музики, хоча да, вони відреагували, бо вони вміють міксувати і робити мешапи. Власне. Там, власне, Вова, ну ми знаємо цю пісню. От, да, вони круто відреагували, це правда, але це меметична музика. Це не музика, яка затримається, мені здається, надовго. Це такий сліпок момента. Тобто ми будемо згадувати ці моменти в історії і цю музику в цей момент історії. Але це не те, що будуть слухати, як мені здається, там через рік або два. Окей, а от яка музика от з того, що ти чув, підсумовуючи, як тобі здається, ну, залишиться з Україною, ну от як там, не знаю, як пісні, які стали там народно улюбленими і які от просто залишаться точно? Ну, Стефанія точно залишиться. Ти думаєш? Я думаю, да. Так само, як Wild Dances, які залишилися фактично у нас в історії, і Руслани. Так. Скільки років пройшло, всі досі пам'ятають Wild Dances. Пам'ятаю. Вот. Я думаю, що ну, Хливнюк з «Ой, у лузі червона калина» взагалі зробив щось абсолютно дивне і неймовірне. Так, да, це дуже круто. Я не можу сказати, я чесно зізнаюсь, з музичної точки зору мені не дуже подобається ця версія. Але хрін з ним тим смаком, головне, який діти результат. Співають. Діти співають «Ой, у лузі червона калина». Це... Щоб я вчора про таке подумав. Це взагалі типу, нереально. Да. Ще що? Ще що з того, що зараз прямо так згадати. Пум-пум-пум. Ну, думаю, «Доброго вечора, ми з України» все ж таки залишиться. Залишиться. Тому що воно вже стало, ну, не просто мемом, а це вже прям ходова фраза. І поки хоча так одразу... Я сказав Марко Галаневич, взагалі, де концерт, да. Де хибрак. Бозна коли. Це прям дуже смішно. Ну, ось якось так. А, я думаю, що... Як... Тобі не сподобається моя відповідь, але я думаю, що «Буде весна» Барських теж залишиться. Ні, це хороший трек. Це дуже хороший трек. Я ж нічого не маю проти. Я... Він не прямо про війну. Ну і що? Ні, я в тому плані, що саме це стане залогом його успіху в майбутньому. Бо він, якби він там було сказано, там війна, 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 то це трошки інакше. А він ніби і про війну, а ніби і про все на світі. Такі пісні стають потім на довгий час. Як «Вставай, океан Ельзи», яке можна примінити до будь-якого насправді моменту в історії. Дуже цікаво. Ну, коротше, да. Взагалі, до речі, мені дуже цікаво ще один момент. От такий був феномен фітів, знаєш, коли українські артисти з західними. А з цього, що тобі більш за все сподобалося? Не кажи «Бумбокс», окрім нього, ще хто тобі сподобався? Мені, до речі, не дуже сподобався вісь «Пересія Пінк Флойда». Мені дуже важливий історичний момент, який вона вийшла. Пінк Флойд! Що це ціл... ну, просто... Пінк Флойд! Ну, вони ж були знайомі з Пінк Флойдами раніше. Просто ось нарешті прийшло до цього. Мені дуже сподобався фіт з Едом Шираном «Антитіл». Да, це прямо прям клас. І ти прям чуєш тополю в цьому аранжуванні і розумієш, ага, так воно ще й так може звучати. Стоп. Ед Ширан? Ед Ширан? Серйозно? Да. По прослуховуваннях воно популярним реально стало. Тобто воно це не просто там фіт заради фіта, воно реально працює. А ось це найбільше мені сподобалось. А інше я вже, якщо чесно, навіть і так і не згадаю одразу. Угу. Ну, там, в мене там є знайомі гурту «Хемстерс», пам'ятаєш, який зробив з «Дропкік Мерфіс». Це круто. Ну, це такі ну, це нішева історія. Речі, да, я розумію, але це дуже круто. «Дропкік Мерфіс» — це почти «Металіка». Ну, «Еполіт» записали з «The Cooks», це теж дуже круто для тусовки. Але пісня там, мені здається, не найпотужніша вийшла просто. Ну, менше з тим. Добре, я ще хочу поговорити про ще одну сторону твоєї діяльності, тому що це дуже важливо, насправді, окрім музики. Справа в тому, що пан Олексій у нас працює в одній благодійній організації, яка займається питаннями біженців, і це питання дуже важливе. Розкажи, будь ласка, про цей момент, тим більше, ну, я б сказав так, тема біженців і так далі, це тема дуже непопулярна, тема, яку ніхто не хоче піднімати, тому що ми розуміємо, що таких людей дуже багато. Та у нас скільки, 20% людей змінило мінімум. Це не ті, хто поїхав за кордон, а ті, хто в межах країни, це мінімум. Ну, скільки, чверть людей, які поміняли місце життя, які дуже часто просто кидали все і кудись тікали. То поясни, будь ласка, з цією історією, в якій ти організації працюєш, і взагалі, що з цим буде відбуватися, тому що у нас зима вже на дворі, і це, напевно, буде найкритичніша зима в історії України. Це факт, ну, відновленої України. Я працюю в благодійному фонді Stabilization Support Services. Ми займаємося не біженцями, а переселенцями. А, ну, ну переважно бачу, біженцями да. Називають тих, хто виїжджає з країни, а переселенцями тих, хто переселяється всередині країни. Ні, це окей, це абсолютно нормально. І здебільшого використовується термінологія ВПО, внутрішньо переміщені особи. Ну, так. От, але, ну, да, ось я працюю, ми багато з ними працюємо, ми гуманітарку роздаємо через міжнародні організації, і займаємося адвокацією потреб, займаємося юридичними питаннями, просуваннями законів. Наприклад, нещодавно, якщо ти бачив, була відстрочка до дії, що люди, які подавалися на фінансову допомогу, після 1 жовтня їм знову дозволили податися, якщо їхню заявку не прийняли. Це в тому числі те, чим займалася наша організація по просуванню цієї правки, бо це проблема переселенців. Дійсно, у них дійсно немає грошей, вони дійсно не могли їх отримати. Людей таких? Приблизно. От у вас є якась статистика? Є статистика ООН офіційна. Мені здається, я зараз точно не скажу, не хочу брехати, але приблизно. Більше 10 мільйонів, мені здається, виїхало з країни в принципі. Хтось 11. Повернувся, хтось ні. Да. 11 виїхало, 6 повернулося, 5 десь там близько 5 ще у світі. От. І всередині країни теж дуже сильні процеси, але зараз не скажу, бо не хочу брехати. Мені
мені здається, там була цифра, що то там 20 з чимось відсотків. Да, ну да, ну але це треба дивитися по регіону, звісно ж, бо да. З кожного повиїжджали по-різному. От з Києва теж майже мільйон виїхав, потім повернувся. Так що, типа. До речі, в Київ вже, я так розумію, більшість повернулась? Чи да, більшість повернулась. Ну, наскільки я знаю. Типу, але навколо Києва дуже багато переселенців зараз розселилися, багато де в передмістях і в самому Києві. Майже в кожному місті. Треба дивитися по кожній статистиці, але здебільшого, звісно, у трансферних регіонах там найбільше людей. В Запоріжжі, в Дніпрі багато переселенців, в Харкові, під Харковом багато переселенців, самого Харкова в тому числі. От. Так що ось так. А тема дійсно не дуже популярна, тому що ну, переселенців дуже багато насправді, дуже багато потреб. І багато з них треба закривати. І досі багато людей живуть в так званих місцях компактного поселення. Тобто, це, от, давай, це можуть бути школи, це можуть бути садочки дитячі, які зараз не використовуються, це можуть бути гуртожитки. Ну, зі шкіл, наскільки я пам'ятаю, зобов'язали виселити, тому що починається навчальний рік, да, їх почали переселяти в якісь інші міста, які знайшли. Але гуртожитки, це все задіюється по максимуму, в залежності від кожного регіону, бо децентралізація працює, і в кожному регіоні це вирішується по-своєму. Але менше з тим. Це проблема, і коли в тебе, наприклад, місто, не знаю, там Черкаси на 300 тисяч людей до тебе приїжджає плюс 50-60 тисяч людей. А це так і є. Це прям велика проблема. В Тернополі така проблема є, тому що в Тернополі ще й недорого порівняно з іншими містами, і тому туди їде дуже багато людей і там живе. Їм подобається там жити, тому що їм ну, місто хороше і не дуже дорого, і ціни на житло більш-менш нормальні. От, тому з такими проблемами стикаються дуже багато міст. З твоєї точки зору, ну, дуже цікавий момент. Ну, я там в жодному разі не хочу, щоб мене там звинуватили в якісь стигматизації людей і так далі, але тим не менше, ну, це важливо. Люди, які от стають ВПО, це жахлива абревіатура, яку ти сказав. Ну, в певному сенсі це, ну, окрема вже категорія людей, з якоюсь окремою психологією, чимось. От, ти це бачиш? Не дай Бог, щоб ці люди якось виокремлювалися вже в щось інше. Бо, ну, знаючи інші конфлікти, то, наприклад, я пам'ятаю, в Азербайджані, наприклад, були люди, які змушені були тікати. Це завжди була як окрема каста людей, які, ну, от, так, такі були, тому що вони це пережили. У нас так теж буде чи ні? От як тобі здається? З мого досвіду спілкування, власне, з переселенцями, вони кажуть, що так було в 2014 році. От там було прям помітно, тому що і в Києві були багато цих стереотипів, що там не здають квартири з Донецька, не здають квартири луганським. Ось тоді цього було прям багато і по всій країні. Це було, бо, по-перше, ще й до них ставилися, як, типа, а може ви самі цього хотіли, типа, а може ви там якісь проросійські, а ми ж не знаємо, а чого ви виїхали, а що вам там не живеться? Ну, ось такі якісь штуки були. За час, по-перше, люди звикли. Ну, по-перше, всі побачили одного обличчя. Ми зараз, якщо мені людина каже, що вона з Донецька, ну, типа, я тільки можу поспівчувати, що вона залишила свій дім, але в мене немає якогось розділення на те, що вона там з якогось іншого регіону. Ми всі українці, типу. От. І тому ось в 14-му це було. Було прям багато. Зараз всі настільки вже, по-перше, звикли до людей з 14-го року, по-друге, всі настільки добре розуміють масштаб проблеми, що мені здається, що цього якщо воно і є, то його набагато менше. Тобто, от, до речі, тобто, грубо кажучи, у мене є така теорія, не знаю, цікаво твою думку теж, що за великим рахунком те, що зараз відбувається з Україною, це, знаєш, от ніби у нас була от така от банка, да, в ній такі чіткі от шари от людей. Тинь-тинь-тинь-тинь. Потім цю банку взяли отак от, перетрусили, і ці всі шари дуже сильно перемішалися. Ну, мені здається, може це і добре, тому що ми от таким чином формуємо єдину націю. Це так? От як тобі здається, тобто у нас тепер повністю розмивно, от я не знаю, там дивлюся, там якась там школа в Вінниці, наприклад, і він каже, от хлопчик з Києва, з Бучі, з Харкова, там, то. І вони якось так в єдину якусь гомогенну масу. Це добре? Може, це добре і якийсь хоч хороший наслідок цього треша з ВПО, як ти скажи, яке відбувається? Я думаю, що з точки зору історичного розвитку країни і побудови культури з країни, в принципі, це дуже добре. Тому що дійсно багато людей там з західних областей вперше побачили людей зі східних областей, вперше вони почали багато спілкуватися. Бо Київ, да, в Києві всі звикли. В Київ це місце притягнення, коли постійно приїжджають люди зі Львова, з Донецька, з Криму, з Херсона, звідки? З усюди. У мене друзів киян набагато менше, ніж друзів не киян. От. Я коли зустрічаю людину, вона каже, що вона з Києва, я дивуюся, хоча я сам з Києва. Да? Типу, Живий? Ти не вимер, як мамонт. Да? От. А тепер це ж саме починає відбуватися в усіх містах країни. Тобто люди починають знайомитися одне з одним, дізнаватися про якісь традиції одне одного. А всюди ж свої якісь приколи є, свої традиції, свої слова навіть, своя лексика. От. І це все починає ширитися країною. І мені здається, що для соборності України, для якогось об'єднання культур, це дуже добре, бо це sharing experience. Тобто це обмін досвідом, який потім завжди виходить щось хороше. Чим більше досвіду, тим краще. От. Це непрості процеси однозначно, тому що не всі одне одного сприймають, не всі одне до одного можуть швидко звикнути. Є багато стереотипів, упереджень і так далі. Але я ж кажу, якщо в 14-му ми це пройшли, то і зараз ми це пройдемо.
От ще одне питання, знову ж таки, кого як не тебе, як людина, яка працює в благодійній фонді, який займається питаннями переселенців. От є такі дуже цікаві моменти. Ну, по факту, так виходить, що у нас тепер різко збільшується вага західних наших областей. Ну, логічно, чому? Тому що де і люди переїхали, і бізнеса особливо переїхали зі східної частини країни, і навряд чи вони швидко повернуться назад, це очевидно. Тому що якщо ти вже переніс виробництво, то оу, камон, переносити його назад – це дуже складний процес. Або хоча б офіс ти туди перевіз. І там відбувається дуже цікавий момент. Тобто, з одного боку, от кажуть люди, у Львові зараз набагато більше стало російської мови. З іншого боку, ну, я так розумію, що, в принципі, от Україна і так стає одною великою галичиною з точки зору ідеології і так далі. Тобто, от, як тобі здається, от, до чого призведе цей момент? Тобто, грубо кажучи, люди, які навіть російськомовні, умовно кажучи, з якогось там, наприклад, не знаю, там, Маріуполя, там, чи не знаю, там, Сєвєродонецька, які вони потрапляють у Львів, вони поступово будуть ставати, ну, не галичанами, я маю на увазі, українізуватися, вони ж не будуть замикатися в якійсь своїй там скарлупці, кажуть, ні, як там деякі приїжджають, там, в Польщу, кажуть, де тут знайти російськоязичну школу для моєго мальчика, і ти хочеться мордою просто. Ну, думаєш, ну ти ж, да. Ну, от тому цікава твоя думка, і що ви бачите, от я не знаю, коли ти з ними працюєш, от які ти бачиш якісь спостереження от по цій темі? Ну, конкретно ті люди, з якими я спілкувався, доволі багато їх було, вони всі дуже настільки вдячні тим, що їх взагалі прийняли, тому що, ну, я думаю, ти сам бачив всі ці сюжети від людей, які не хочуть виїжджати навіть з міст під обстрілами, бо вони кажуть, що, типу, а нас там ніхто не чекає. От це, а куди я поїду? А куди я поїду? А у мене ж грошей нема, а що я буду їсти? Насправді це все можна отримати переважно. Так, це ти не будеш шокувати однозначно, але є допомога від держави, є допомога від міжнародних організацій, завжди можна знайти одяг, завжди можна знайти їжу якусь. Ну, коротше, можна це зробити, за бажання, звісно. І тому вони не всі настільки вдячні, бо вони настільки не очікували, що їм взагалі хтось буде допомагати, ну, часто ті з якими я спілкувався, що це питання навіть не постає. Вони розуміють, що вони поки що не вдома, що, ну, умовно, не, вже не в своєму домі, а вони поки що там в гостях, але вони або асимілюються, і це вже стає їхнім новим домом, або вони поки що приймають правила того дому, куди вони приїхали. Тому я думаю, що ці процеси будуть автоматично відбуватися, не виключаючи тільки агресивних якихось людей, які принципово, типа, не приймають. Але такі люди завжди є всюди, тому, типа, це окрема тема. Але загалом я думаю, що да, всі будуть українізуватися і розуміти культуру того регіону, де вони знаходяться. Ще одне питання до тебе. Ну, це не зовсім, уже, звичайно, ваша тема, тому що, як ти правильно сказав, біженці – це, скоріше, ті, хто поїхав за кордон. Тим не менше, їх там, ну, може, вже менше 5 мільйонів, але, ну, 3-4 мільйона точно є, 100%. Навіть по даних мобільних операторів, наскільки я бачу, десь приблизно стільки. Як тобі здається, ну, я розумію, що це, звісно, пальцем в небо, але все ж таки, хто з них повернеться, хто з них лишиться, скільки, від чого це буде залежати і так далі. Тому що, ну коротше, от дуже цікаво, знову ж таки, твої спостереження з цього приводу. Я навіть не знаю, якщо чесно. Я думаю, що треба дивитися в історію України, в принципі, бо у нас така історія, що у нас постійно хтось кудись виїжджав, бо у нас постійно відбувалися якісь катастрофи на території країни. Угу. Чи то війна, чи то Радянський Союз, чи то ще щось. І тому дуже багато діаспорян фактично по всьому світі розкидано досі. І ось я думаю, що треба дивитися на досвід тих переселень і дивитися, хто з них потім повертався, а хто ні. Бо я пам'ятаю, що після 14-го року був сильний притік людей в країну, тих, які або роки раніше виїхали, або з сімей, які там жили, навіть вони ставали міністрами потім, там, як Яресько, наприклад, і так далі. І це було прям прикольно, тому що ти бачив, що люди бачать тут потенціал, вони хочуть повернутися сюди, ще й цей, розуміючи, що це їхня історична родина, батьківщина. От. А зараз, я думаю, що, ну, точно повернеться якась частина, це однозначно. Але я думаю, що все одно населення країни сильно зменшиться, бо і чим довше це триватиме війна, тим більше воно буде зменшити, тому що люди просто вони осідають. Вони починають будувати там родини, вони починають будувати оселі, вони починають знаходити роботи. А якщо ти знайшов роботу вже деінде, йти з нею – це вже цілий крок. От. Ну, так. Да. Просто я до чого веду, знаєш, ну, от, я так не знаю, чи це правда, чи це неправда, ну, деякі там соціологи і так далі говорять, що, в принципі, скоріш за все, лишаться там ті, ну, це знову ж таки, наскільки ти з цим погодишся, ті, хто або і так збирався їхати, і, грубо кажучи, весь цей жахливий двіж їх просто, ну, дав їм уже остаточний привід сказати, ну, блін, все, камон, ребята, прошу мову. Або дуже часто це будуть люди з південних, східних областей, які постраждали або, не дай Бог, під окупацію, і які, ну, давай так скажемо відверто, не зовсім відчувають свій зв'язок з українським проєктом.
Не знаю, це треба у соціологів питати. Ну, типу, я просто... А от по твоїх от враженнях, ну, тебе ж теж є люди, які виїхали, так далі. Да, так, я ніколи не вернулись. Там, скажімо так, люди, які хотіли виїхати раніше, для них це стало стимулом зробити це набагато швидше. Тобто, дійсно, є якась кількість людей, які там посиділи, подумали кілька днів або тижнів і такі, а ми все одно хотіли переїжджати. І знайшли одразу можливості, як це зробити. Ну, окей. Якщо вони все одно хотіли переїжджати, ну хай живуть щасливо, це тільки добре. Я вважаю, що якщо це їх стимулювало це зробити. Тебе є такі знайомі? У мене такі в родині навіть є люди. От. Так що да, ну типу, я це знаю не там від когось іншого. В мене в родині такі люди є. От. А є люди, які ось прям вимушено переїхали. У мене є і приклади зворотні. У мене подруга народила в Норвегії і повернулася з малим дитиною в Україну, тому що вона сказала, я не хочу там жити, я хочу жити в Україні. І навіть попри війну вона повернулася в Київ. Щойно народжений, вона вирішила виїхати народити там, бо дійсно було небезпечно. І одразу повернулася, як тільки змогла. Тобто... Передай цій подрузі від мене просто величезний мегареспект. Я просто низько вклоняюсь таким людям, бо на таких людях і має стояти нова Україна. Я не жартую. Передай, будь ласка, величезний респект. Це прям історія. Міг би плакати, заплакав, чесно, на цю тему. Ні, ну тому що насправді кожна українська дитина, яка повертається зараз до країни, я розумію, що зараз це небезпечно, але це прям взагалі просто огонь. Мені здається, це дуже важливо. Ну і чим приваблювати людей? Перемогою, ти, звісно, скажеш, да? Коли буде перемога, тоді будуть повертатися. Да? Я думаю, що економічним зростанням треба приваблювати. Ну, перемога це ж така, все ж таки, ідеологічна категорія. Все ж ну, да. А економічне зростання це конкретна грошова категорія. Якщо ти бачиш перспективи, я вважаю, що Україна це країна багатьох можливостей. Ну, зараз ми не беремо, тому що зараз все ж таки країна в стані війни, це не дуже привабливо з будь-якої точки зору. А якщо ми говорили, наприклад, там навіть в період з 14 по 22 рік, коли ми були в стані гібридної війни, то все одно було дуже багато можливостей. Як надріжджав це росло, реально. Майже кожна сфера росла, так чи інакше. За допомогою чи навпаки, без допомоги держави. Постійно щось відбувалося. І завжди можна знайти в цій країні якісь можливості кудись порухатися, щось зробити, якісь нові штуки зробити. Чого ти часто не можеш зробити в інших країнах, де вже все доволі стандартизовано і бюрократизовано. Добре, ну і я не можу не спитати на кінець нашої розмови з приводу от розвитку культурної і музичної журналістики, тому що я ще раз закінчу тим, що починав, друзі. Те, чим займається Льоша, це насправді суперважливо ще й тому, друзі, що ця людина, от знаєте, таке слово красиве було, культуртрегер, оце про нього. І це важливо, друзі, тому що особливо в умовах, коли поруч був Моргенштерн, і вся ця решта херні. Тобто люди, які просували українську музику, це є дуже важливо. Причому не на рівні там, типу, які нові труси купила Оля Полякова, а на рівні того, написати, який там новий трек зробила якась команда, яку там слухає. Ну не так багато людей в країні. Тому як ти бачиш розвиток музичної журналістики, наскільки вона окупиться, наскільки люди готові за це платити? Ну, після війни, напевно, вже. От це дуже важливо, тому що я щиро бажаю вашому виданню, щоб ви стали там. Я не знаю, яким, ну, Rolling Stone в кращі роки там, і так далі. Ну, чи я не знаю, скажи це сам, ким ви хочете стати, щоб я не попав в просак. Ну, це насправді дуже проблемна тема, тому що це те, про що я говорю на кожній конференції, якщо мене кудись запрошують виступати, що грошей нема, а треба щось робити. От. А грошей реально нема, і дуже мало в культурній журналістиці їх в принципі, тому у нас так мало медіа, бо це не привабливо. Я зараз там намагаюся знайти шеф-редактора собі в Lyrum. І я розумію, що на ті гроші, які ми можемо запропонувати, ну прям якісного шеф-редактора мені буде дуже важко знайти, бо ну ти можеш працювати на будь-якій іншій темі в нормальному великому медіа, і тобі будуть платити більше. Зараз вже ні. І це при тому, це при тому, що журналістика це ще не найбільш високооплачувана сфера. М'яко кажучи. М'яко кажучи, да. Ти можеш, ну, ладно, ми не будемо про це. Жалітися, да. Загалом, я бачу розвиток в цьому, і розвиток цей полягає, ну, передусім в грантових коштах або в якійсь державній допомозі. Бо дійсно, принаймні, держава у нас заявляє, що вона хоче підтримувати культуру і культурну політику. Правда, іноді діями вона робить протилежне, але менше з тим. От. І в принципі це нормально. Тому що дійсно, якщо в тебе є галузі, які не здатні себе окупити, але є важливими для розвитку держави, і мені здається, що культура важлива для розвитку держави, то їх треба підтримувати. І міжнародні організації готові це робити. Тому є доволі багато грантових програм, є багато медіафорумів, є Львівський медіафорум, який підтримує медіа, є Media Development Foundation, який підтримує медіа. Ми зараз у них є на програмі. Вони нам допомагають менторством і фінансово частково. От, тому це все є. Більше грошей, менше менторства, да? Ну так, ну це завжди так хочеться, але іноді, але реально я не вірю в то менторство, але реально воно нам допомагає зараз. От. І до чого я це все веду? До того, що мій заклик би зараз до ось цих всіх організацій був в тому, що є багато організацій, які підтримують журналістів. Можна отримати гранти на журналістську діяльність. Але майже всі вони розслідування або військова діяльність. Це дуже важливо, я з цим не сперечаюся. Але якщо ви вже виділяєте, було б добре ще й на культуру щось виділяти. Бо кожного разу, коли ми дивимося на ці заявки, а там або розвиток демократії, або розслідування, або військова діяльність.
Так? І такі, ну що ж таке? Чи захист прав людини, ЛБГТ і там що-небудь. От, що да, тобто, я розумію цей фокус, це класно, що це взагалі є, тому що дійсно від тих дарантів часто з'являються класні проекти. Але на культурку дуже рідко виділяються, ось прям ціленаправильно. У нас був УКФ, але зараз УКФ, ну, не будемо говорити про нього. Так тобі міністр Ткаченко, який нещодавно заявив у нас про те, що у нас нема грошей на кіно, поки. Там Довженко-центр, лобіювання на підписання закону про заборону російської книги, і же з ним, вот эти все, о, как, ой, как оно там надо, вот, вот так, да, делать. Вот это, да, трезубец, да, із порнухи. Ну, тобто, не міг тебе про це не спитати, про нашого, як би це сказати, натхненного міністра культури. Да. Я не в захваті від багатьох дій, які робить Мінкульт і пан Ткаченко в тому числі. Передусім це стосується діяльності УКФ. Я про це відкрито говорив. Я робив статтю розслідування навіть стосовно наглядової ради УКФ. Я розбирався, що ж там відбулося і так далі. І мені не сподобалося те, що там відбулося. Скажу чесно, тому що мені здається, що УКФ фактично заблокований зараз. І він був заблокований ще до 24 числа. От, а зараз ще й скорочений по бюджету. Ну, да. От. А мені здається, що УКФ це була дуже важлива культурна інституція, яка дійсно допомагала культурі. Так. На рідкість. Так. От. І це моя найбільша претензія. В інших темах я трошки гірше розуміюся, тому що я їх не досліджував прямо настільки детально. От. Але це тенденція, яку я в принципі бачу, що ось ці культурні інституції їм не дуже допомагають. І Держкіно не дуже допомагають, і УКФ не допомагають, і так далі. Чому так відбувається? Це питання до пана Ткаченка. От. І до Мінкульту, в принципі. Тому в цьому плані ні. Звісно, є якісь хороші речі, але ну, на моїй діяльності це ніяк не сказується. Типу, ми не отримували ні гроші ні від Мінкульта, ми не отримали від них ніяку допомогу додаткову. І, якщо чесно, я не знаю медіа, які б отримували. Хоча ми піднімали ці теми навіть на слуханнях. Я навіть задавав прямий вопрос пану Ткаченку, а чи буде підтримка музики. О, що він казав? Він сказав, в УКФ є такі програми. Але це було ще за коли Федів, да, здається. А так це було вже за царя гороха. Це було ще тоді, да. Ткаченко сказав, всі питання до УКФ. Все туди. Хорошо. От. Це велике питання. От про це ж я і кажу. Тому, друзі, я до чого вас закликаю. Дивіться. Я розумію, що в умовах війни казати, купуйте квитки там на концерти, купуйте музику. Це звучить дуже жахливо, коли кожен день дійсно у нас продовжується війна. Треба дійсно донатити на Збройні Сили України, бо є купа речей, які держава не закриє. Але, друзі, от закінчу, повторюся тим, чим ми починали. Повірте, друзі, ця війна закінчиться там же, де вона починалася, в культурній сфері. Бо якщо ми навіть виженемо цих тварей з нашої землі, а потім наші діти знову почнуть слухати Моргенштерна, ми програли. Просто зрозумійте це, друзі. Якщо вони почнуть читати не Льошу Бондаренка, а какого-нібудь там російського лібералу-блюдка, ми вже програли. Я не жартую, друзі, це дуже важливо, ви маєте це розуміти. Тому підписуйтесь на сторінки Lirum і підтримайте і українську музичну журналістику, і українську музику. Це дуже важливо, друзі. Я ще раз підкреслю, культурна війна, насправді, це надбудова над військовим конфліктом. І ми не маємо права там програти, в жодному разі. За великим рахунком, в 2014 році ми зробили неправильний вибір в тому сенсі, що ми не боролися культурно. Результат? Ви його самі всі побачили 24 лютого. Олексій Бондаренко, головний редактор Lirum. Дякую дуже, що знайшов час. Побачимось, почуємось.